Алоха, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Раді, що ви завітали до нас. Ми сьогодні розпочинаємо чи продовжуємо, можна так сказати, проект, котрий ми придумали собі. Хочемо зробити ось таку типу кам'яну таку клумбу. Так, ми до цієї клумби купували очітки. Ви можете подивитися відео з розпаковкою очітків на нашому каналі, або ми залишимо посилання, щоб вам було легко, щоб ви не шукали. Так, і розпочнемо роботи тут. Перше, ніж розпочнемо, розкажу про цю клумбу. Вона у нас саме перша клумба, котра у нас з'явилася в нашому садочку. Ми її вам майже не показуємо, бо вона така недороблена. Ми її 350 разів переробляли, пересували, досаджали, пересаджали звідси. Тому ми її вам не так часто і показуємо. Дуже понятно, що ти знімаєш. Втомився, все, находився. По таким кучугурам лазити. Так. У нас тут туї висаджені. Вони, коли ми їх висаджували, вони були ось такі маленькі. А подивіться вже, які вони здоровезні. Ми ці туї замовляли у бережників. І оцю тую замовляли у бережників. Така вона красива. Зараз я вам скажу назву. Якщо... Golden Glow, точно. Да, така, бачите, вона з жовтими приростами. Дуже красива. Так, тут є лівці у нас, один і другий. Ось що є ось такий третій є лівець. І так як тут ми цю клумбу, вона була спочатку ось така вузенька, потім ми її розширяли, досипали сюди ґрунта, десь сантиметрів 30, щоб трошки підняти і вирівняти з цією частиною клумби. Бо, як ви пам'ятаєте, у нас під схилом ділянка знаходиться. І проекспериментували, бо під цими камінчиками ось тут агротканина лежить. Там не видно? Ось агротканина лежить. І ми досипали, зараз туди підемо, досипали землю і висаджували рослинки. І перевіряли, чи їм достатньо буде тієї землі, що ми досипали, бо там зовсім не багато, в деяких місцях багато, в деяких місцях небагато. І як ви бачите, всі рослинки прижилися, навіть барвінок. Він себе тут хорошо почуває, тому ми будемо продовжувати теж досипати в такі ось між камінчиками отвори землю і висаджувати ті очітки, котрі ми вам показували. І ще деякі альпійські рослини, котрі ви нам рекомендували і котрі ми забрали з іншої клумби. Ще хочу показати, що у нас була проблема в минулому році. У нас тут ось така бетонна балка. Ми її спеціально сюди поставили, щоб земля не дуже з'їжджала, але вона у нас з часом від дощів і снігу почала нахилятися. Вона аж нахилилася до цієї серезної алечі. У цього, це, як сказати, стовбур, бревно. Так, і нам в минулому році допомогли її підняти, назад поставити і вкопати, чи видно буде, і вкопати ось такі штирі, арматура така товстезна, на метр вона заглублена і сюди, от бачите, приварена до цієї балки. Да, ну і так по всій довжині цієї балки, вона десь метрів, напевно, 6. Сама балка, да, десь метрів 6. Так, і нам допомогли, і все, вона нарешті в нормальному стані. Під балкою ще підклали камінчики, щоб вона не так, не так всмоктувалася в ґрунт. Ось можна побачити. Так, і ще у нас вже не вистачало фантазії, куди посадити іриси, і Віталік сюди придумав. До речі, дуже, дуже прикольно. Мені дуже сподобалось, що тут на попуті буде така яскрава
пляма із рисом. Правда, ми не знаємо якого кольору, але скоро дізнаємось. А і ще ми без вас на цю клумбу замовили деякі рослини, але розпаковку ми вам показувати не будемо, бо вона там одна, та рослина, яку ми замовили. От, і уже по мірі, коли будемо працювати, вам покажемо, що яка ж рослина. От така буде інтрижка для вас. От. Ми до роботи, ви заварюєте себе чай, не забувайте поставити нам вподобайки, підписатися на нас, будь ласка, бо багато хто з вас дивиться нас без підписки. Так, а перед тим, як будемо це все висаджувати і наносити ґрунт, ми ще досипемо де-не-де треба щебня досипати. І ось тут у нас ділянка без агротканини. Треба зараз повибирати траву, застелити агротканиною і вже будемо далі продовжувати наносити камінчики і щебінь. Тож ми до роботи? Да, ми до роботи. Друзі, ми вже без вас застелили агротканиною там, де ми поприбирали від бур'янів. Ось так тепер все дуже охайно виглядає, нам дуже подобається. І дивіться, у нас раніше ділянка закінчувалася там, де середина воріт, на парковку. І у нас ось остання туйка була ось тут висаджена, а це ж була раніше чужа вже ділянка, і ми сюди нічого не тулили, тому і не висаджували сюди сьому тую. Ми зрозуміли, що гармонічніше буде висадити ще одну сьому тую сюди, десь або тут, або ближче сюди. А цей барбарисик ми посунемо замість цього барвінка. Сюди його перенесемо. Да, і буде красивіше виглядати. От, так як це вже наша ділянка, ми в минулому році її придбали, тому вже танцюємо як хотім. Так, все, зараз пересунемо цей барбарис, заберемо той барвінок, віднесемо на інше місце, а барбарис на місце барвінку. Будемо їхати і купимо ще. Да, і на наступних вихідних будемо їхати і купимо ще одну туйку, таку вже дорослу, не маленьку, щоб чекати, поки вона там виросте, а вже таку здорову, високу. І висадимо ось туди, за барбарисом. Друзі, пересадили ми вже барбарис без вас. Забрали звідси барвінок. І барбарис на місце барвінка посадили, і воно тепер буде гармонічніше дивитися. І ще докупимо тую вгорі, висадимо її за барбарисом, і буде взагалі люкс. Так, дуже подобається. Так, а тепер будемо займатися художеством, мистецтвом. Так, зараз будемо ось ці очітки, котрі ми вже розпаковували разом з вами. Ось такі вони красивезні. Мені здається, що оцей вже якось помінявся в кольорі. Ой, оцей дуже красивий. Ха-ха. Так, і будемо все сюди мостити, приміряти, що куди підсадити, який буде пасувати до чого. Це така кропітка робота, але дуже творча і дуже така цікава. Так, ми до роботи, а ви, будь ласка, не покидайте нас. Так, і до цікавого. Я вирішив з Віталієм посадити сюди якийсь червоний, бо тут, бачите, зелене з таким жовтеньким і зелений, він такий більш смарагдовий стане влітку. І сюди вирішили, мабуть, що червоний з зеленим буде виділятися на фоні цих всіх зелених ялівців хвойних. Це у нас чері тарт. А? Краса. Так, щось іще таке. Ось таке, може блакитне. Ось сюди посадимо. Це у нас буде Еверсі Мінор. Красивий. А ну давайте приберемо камінчик, щоб було зрозуміліше, щоб воно не було на горі. Так. І ще якийсь, мабуть, що третій. Да? Ще посадимо. Який? Ось. Не хочеш? Да. Так, Да, ну. це у нас кров дракона. О, сюди десь? Да. О.
Кров дракона дуже красивий. Я бачив у інших блогерів, що він такий теж дуже красивий, акцентний. Тому сюди його посадимо. Ну, поки що так кладу. А тут у нас камчатський очіток. Це у нас був подарунок, коли ми купували цей набір. Це був у нас подарунок камчатський. Так. От. Далі. Ось сюди нагору. Сюди, можливо. Ось цей звисаючий, так як він звисаючий, ми сюди досипемо десь отак от землі, і щоб він отак от з камінчика спускався. Да. Можливо. Тут ми пропустимо внизу. Тут для Мож- молодил буде місце. Тут для молодил, Віталій каже, заповнимо тут молодилками. Так. Ходімо далі. Так, я оце трошки так посуну. Так, що? Ось тут можна щось. Внизу, так? Да. Да? Давай доставати камінчики. Цей верху не треба, щоб він не впав. Або забери. Да, якраз що буде. Цей хай там лежить. Так, сюди щось цікаве. Може оцей? Зібольта варіагатний. Ось, отак. Угу. Ось тут. Тут хочеш, давай. Красиво. Сюди приберемо. Оце так вони Хай зверху поки що стоять. побудуть. Так, давай, мабуть, що щось червоненьке. Ось цей. Так. Wildfire. Ось все. Так, і ось є місцинка, можна навіть і не перебирати камінчик. Ось тут можна. Да. Посадимо. Що таке? Бандюша, йди сюди. Піймали нашого втікача і можемо продовжувати. Так, зупинилися ми на ось цьому Wildfire. Ось сюди ми його вирішили посадити. Він такий з червоним листочком і зелененькі такі у нього молоді, а потім вони червонішають. Нагору хочу таке щось трошки повище поставити. Це Еверса, очіток Еверса. Такі маленькі трояндочки будуть у нього красивенькі. Дуже симпатично. Так. Я не дуже рідко саджаю. О, ось цей мені ще минулий раз сподобався. Лапчатолистий пурпурний. Ось сюди. Чи забагато? Да? Пурпурний лапчатолистий. Оце ще красивий. Орігонський. Може сюди десь його? Отак. Чи тут буде потім ялівець розростатися? Нормально, так? Да? Віталік показує. От. Так, ось цей ще. Давай десь тут теж посадимо, але може його теж. Він звисає? Ні? Давай ось тут, мабуть, що. Зараз трошки камінчик посуну. О, ось так. Сюди ми його поставимо. Ще. Ой, лаймзінгер. Обожнюю ці лаймзінгери. Дуже він красивий, теж ефектно виглядає. Та вони всі ефектно виглядають, ці очітки. Ой. Так. Dazzleberry. Ось тут внизу. От. Firecracken. Чогось вже сюди. Так, це Зібольта звичайний. У нас був варіагатний, а це звичайний. І Акопомпсерос. Так, а його десь тут зверху. Якщо що, то потім поміняємо, якщо нас не влаштує, що він там зростатиме. Так, все ось так. І ще ми принесли зі старої, ну не зі старої, а з альпійської нашої першої гірки. Ось такі ось очітки, вони розрослися, очітки молодила, вони розрослися. Ось цей молодило таке звичайне, бачите, таке вишневого кольору. І є ще ось такі дрібненькі очітки. Молодила. Ой, молодила, да. В нього дітки взагалі такі дрібні. Да. От, і ось такий очіток, він такого вишневого, темно-вишневого кольору, дуже красивий.
Зараз десь Теж. теж розмістимо його. Да, і зараз теж його десь розмістимо. І, друзі, дивіться, що ми вчора на новій пошті отримали. Нам написав підписник Сергій, привіт. Що тут буде дуже гарно дивитися опунція. Ми бачили у деяких блогерів цю опунцію. Вона така колюча. Отак чи перевернути? Сюди. Ага. Мгм. Ось сюди ми хочемо її висадити. У деяких блогерів бачили цю опунцію, але я думав, що вона в Київській області не дуже гарно себе перезимовує. Не дуже гарно перезимовує в Київській області. Тому якось і не дуже роздивлялися в сторону опунції цю рослину. Але потім, да, все ж таки Сергій написав, ми прочитали, вона все ж таки витримує київські зими, тому і бачили у деяких блогерів, що цьогорічну зиму опунція теж пережила, тому нормально. І ми вирішили теж замовити шматочок опунції. Так, плюс ми бачили на каналі етноекопарк в пані Ніли. В неї взагалі така найпівнічніша точка, ну і Київщини, і Житомирщини. От, і в неї дуже велика колекція цих опунцій, і теж кожен рік вони досить гарно виходять з зими безпроблемно. Тому піддивимося у неї, передивимося, можливо, її старі відео, як вона їх доглядає. Можливо, деякі вушка повідщіпуємо на розмноження. По-моєму, теж в неї були ролики, як вона розмножується. І будемо приручати її в нашому садочку. От. До того ж, вона десь в червні ще має заквітувати жовтими квіточками. Ось уже є суцвіття. От. Продавець запевняв, що це суцвіття. От. Тому все, будемо тепер таку красу в себе мати. І вона тут дуже прикольно буде виглядати, до речі. Мені здається. Ну, не то, що прикольно, а ефектно, прям така затьмить всі рослинки. І, друзі, дивіться, наша кам'яна гірка наповнюється. Ми вже, дивіться, куди аж дійшли. Ось все. Зверху ми ще висадили такі червонясті очіток. Ми вам показували його на початку. Тут додали вже молодила, ось тут і ось тут вони є. Так. Да, і бачите, поки що не викидаємо ці підказки, бо потім все зберемо і на табличках таких підпишемо назви цих всіх очітків. Так, і сюди ми хочемо зараз висадити сюди великий кущик Атлантіса у нас є, і потім опунцію. Так. Ось така у нас робота вийшла, звісно, дуже така довга. Ти ж ці камінчики втрамбовуєш землю, щоб вона камінчики, типу, як пластилином скріпилися. От. І ще дощик у нас був, нагнав нас трошки, тому ми відволіклись, вирішили пообідати. Тому да. Але цікавий процес, довгий, але цікавий. Ми далі до роботи. Приготували посадкове місце для очітка. Бачите, у нас дуже така велика поділка. Ось. Да. І зараз будемо його ось сюди висаджувати. Тільки, може, розверни. Цими довгими Да. сюди? Отак? Угу. Трошки його отак от втрамбуємо і досипемо. Зараз так поставити, щоб нічого не поламати. І досипемо землі. Ой. Да, ми спочатку думали його ділити. От, типа на 2 хоча б розділити, або може навіть на 3 кущики, а потім вирішили, що нехай буде таким одним великим масивним, да. щоб його одразу було помітно. Ой. Не чекай. І переходимо до цієї колючки. Боже, ми поки вирили яму, стільки разів покололи собі руки.
Ужасно. Ти наче береш за корінець, бачиш, що там нічого нема, ніяких колючок, а потім прибираєш руку і там стільки голочок. Коротше, як на небі, зірочок. Так, будемо зараз його обережно вставляти. Ми, бачите, відрізали одну частинку, бо зрозуміли, зрозуміли, що він цей величенький. Треба. А як? Все? Да? І тепер землю? Да. Ой, Бандюша буде бідний біля цієї апунції. Так. І все, досипаємо землю. Боже, така колюча ця штука, звісно, але дуже дивна. Ця апунція. Так. Ми потім йому десь там ставимо камінчик, щоб він на камінчик повз. І ще, друзі, у нас же ж є левізія, яку Віталік купив на столичному ринку. Ось так можна подивитися, корінева у неї. Нормально. От, і ми зараз їх теж сюди висадимо і будемо любуватися красотою. Бачите, це рожева. Тут іще одна рожева і така, типу, а-ля персикова. Буде так. Так, ми вже знайшли їм місцинки і будемо зараз їх туди пересаджувати. Так, Так, ми знайшли їм одні ось тут. Зараз. Ой, не падай. Ось тут ми знайшли місцинку. Зараз я трошки це поприбираю. Так. Зараз тут у нас, бачите, трошки є горбочок, зараз ми його трошки підріжемо. Той горбочок, щоб дістати і вирівняти. О. Так, ще мабуть. О. Так, куточки загинаємо. Цей. І ось цей. О. Так. І підготували ми місце для левізії. Ми до неї, до цієї рослинки пристосувалися, бо багато хто боїться купувати цю левізію, бо вона не купувати, а висаджувати левізію, бо вона вимакає і всередині випріває. От. Але у нас вже третю зиму на нашій Альпійській гірці зростає. Да, вже третю зиму ми її висадили так на возвишенні, і водичка стікає з-під неї і уходить куди їй треба та водичка. От, тому ми зараз так же само зробимо, як і там, і будемо, і буде з нею все добре. Що ж, друзі, наша клумба майже готова.
Залишилося задекорувати великим камінням і досипати зверху в дрібний щебінь зверху, ну і між камінчиками. От, і скоро ми вам покажемо повністю результат. Наберіться терпіння і скоро побачимось. Оба! А ось і ми. Давайте дивитися результат. Нас вчора нагнав знову дощ, і це вже наступний день. Ми вчора десь, мабуть, що о 8 вечора ще камінчики докладали між камінчиками, і деякі ще рослини досаджували. Потім вам обійдемо, покажемо. Тож, дивіться, що ми тут наробили. Таку красу, неймовірну. Так. А пункція, це, звісно, оця колючка. Дуже цікава ідея від нашого підписника надійшла. Тому, бачите, ми дослухаємося до вас. От, ось так. В майбутньому у нас ще буде зверху одна туя. От. І тут буде поворот і стежка, що буде ще дороблюватися. Так, ось так все виглядає. Вчора оці левізії були такі бідолашні, такі у них листочки були підв'явші, Тургард кудись зник. От ми швиденько їх давай бігом висаджувати. І сьогодні, подивіться, вже листочки стирчать, все з ними прекрасно. Бачите? Це чудово. Ми їх видалили камінчиками, щоб вони такі прям сверкали. А я вчора сказав, що 2 рожевих, а цей такий фіолетовий, а той рожевий. І оце персиковий. Я би думав, що 2 рожевих. А тут, типу, один світліший рожевий, а другий темніший рожевий. Будемо так казати. Да, додавали ми сюди ще, бачите, ось молодилка. Ось цей здоровезний кущ. А чи ми показували, да, на відео? Атлантіс. Так, і ось тут очіточки, молодилка є. І ось тут подивіться на цю дрібноту. Їх навіть не помітно, але вони тут є. Щось поправити трошечки треба. Кудись сюди. О. Ну, в общем, ось така краса у нас вийшла. Пишіть коментарі, як вам. Подобається, не подобається. Може хтось сказати, що мало місця для них, але ми будемо, коли вони будуть розростатися прям дуже, ми будемо їх відчіпувати і відсаджувати на інші клумби, в інші місця. Бо у нас же ще будуть клумби в майбутньому. І ось тут, дивіться, Боже, Армерія. Да, ми сюди вирішили її посадити. Так, і в майбутньому ще там десь посадимо ломикамень. Да. І ось біля цієї форзиції яскравої, боже, вона мені так подобається. Вона у нас незвичним листочком, вона у нас пістряво-листа. Клас. Я не можу. Все дуже таке красиве. Ця армерія. Все. Ось такий у нас результат. От, дощі обіцяють на цілий тиждень, тому ми швиденько збираємося. Бачите, небо таке похмуре. Тому ми збираємося, їдемо додому отмивати нігті. Грязь з-під нігтів. Да. Все, ось така у нас робота була. Вона кропітка, але вона дуже цікава. Все, ми будемо на цьому закінчувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете нам чудові, прекрасні коментарі. Нам ставите пальці догори. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. До нових зустрічей!